би були дуже успішним журналістом-розслідувачем, потім пішли у політику. Вас зараз колеги ще приймають як журналіста, чи все ж таки вже сприймають як політика? І чому от ви все ж таки закликаєте журналістів йти у депутати, чи не перетинається це з журналістською етикою? Ні, безперечно, що політика та перетинається з журналістською етикою, мені назад в журналістику, на жаль, на превеликий жаль, дороги немає. Ви вже туди ніколи не повернетеся? Ну, ніколи не говори ніколи, завжди ще саме повернутися, так? Тобто, я думаю, що в ту журналістику, там, чи то політичного плану, чи журналістських розслідувань, нарешті, так? Ніхто ж не заважає там створювати, там, не знаю, там, писати авторські колонки. Але, знову ж таки, це вже не журналістика, це спочатку публіцистика. Це перше до колег, чому я закликаю. Журналісти – це дуже активна частина населення, так? І Майдан, і домайданівські справи показали, що вони завжди в форпості певному перебувають, так? Подій, які є з чіткою своєю позицією. Тому вони теж мають бути відображені в частину суспільства, а поза як вони є надактивною частиною суспільства, то, будь ласка, все, що ми вчора критикували, розповідали в себе в телеефірах, на шпальті газет про те, як треба щось змінити саме зараз, час такий важкий для України, піти і спробувати це зробити самому. Так? Отримати важелі, наприклад, отримати депутатські важелі. Я вам один тільки приклад розповів. Ми робили кілька журналістських розслідувань щодо контрабанди лісу. Ну, це біч просто. Так? Ми знаємо всі схеми, за якими вивозять, рубаються бідні лисі Карпати. Так? Перше, що я зробив, коли зайшов у парламент, я зареєстрував законопроект про заборону мораторію вивіз з лісу кругляка на 10 років. Тому що ми самі прийшли до висновку, що тільки таким чином це можна зробити. Це блокувалося 10 років. Я неймовірно щасливий, що 2 тижні тому цей закон вже був прийнятий як закон. Це результат. Все. Це дозволить далі створювати робочі місця, тому що вивозити ліс не можна. Можна тільки вивозити дерево, ну, тобто вже продукт деревообробної галузі. Так? Тому що ми повертаємо, якщо ми за квартал втратили 260 підприємств тільки за один квартал. Тому що нікому не потрібно там щось обробувати. Зрубали, вивезли, зрубали, вивезли. Тепер мусите спершу щось з нього зробити. Там є ще електронний обіг і все решта. От результат прямої взаємодії між журналістською діяльністю, коли ми знали повністю всю цю галузь, як вона працює, і всю її корупційну складову, між парламентською, коли я, отримавши важелі депутатські, зміг провести закон, переконати депутатський корпус при неймовірному лоббі контрабандному лісу в парламенті. Ми психологічно, як і з Укрнафтою, переламали парламент, поставили це питання максимально публічним і завдяки, до речі, громадським активістам. Чому я так закликаю громадських активістів нам допомагати? Завдяки їхньому тиску ми це зробили законом. Все, крапка. Ми контрабандистів взагалі забрали зброю з рук. Ми в них вудочку забрали, якою вони ловили свою контрабанду, так? А руками це не зловиш. Оце от результат. Зверніть увагу на ефективність роботи вчорашніх журналістів у парламенті. По-перше, вони вже публічні люди. Так, до них прикута увага. Вони авторитетніші і можуть переконувати колег-депутатів. Так? Ну і вони, очевидно, що вони є результативними. Ви знаєте, я дуже втішений, ну, щонайменше 90% з тих журналістів, що пішло в парламент, станом на сьогодні, в мене викликають захвати поваги.